Окупанти завдали удару по житловому будинку в Краматорську, що на Донеччині, повідомили у телеграм-пабліках. На місце наразі прибули рятувальники, усі деталі з'ясовуються. Ми так само на телеканалі «Київ» уважно спостерігаємо за тим, що там відбувається. Теж будемо обов'язково вам інформувати, як тільки буде надходити якась інформація. Відео бачимо. Знову в саме серце і сподіваємося, що обійдеться без постраждалих. Будемо вірити.